Президентська ініціатива Володимира Зеленського «Велике будівництво» спрямована на розбудову критично важливої інфраструктури в Україні і Закарпатті, зокрема. У межах національної програми в області триває реконструкція Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». У 2021 році фахівці повністю виконали капітальний ремонт, покриття місць, стоянки повітряних суден та майже завершили роботи з відновлення руліжної доріжки аеродрому. За словами очільника краю, на 77% тут готова реконструкція світлосигнальної системи аеродрому і система її електропостачання. Окрім цього, розпочали капремонт покриття перону в зоні термінала аеродрому та розробили робочий проєкт з реконструкції аеровокзалу. У 2022 році реалізацію цих проєктів продовжать, і вже невдовзі аеропорт Ужгород буде повністю оновлений.